Радісний день воскресіння, чуєте, небо співає. Звершене Боже спасіння, в гробі Ісуса немає. Сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні. Серце схвильовано б'ється, здійснились плани Господні. Темряві сили розбиті, сталась на злом перемога. Двері до неба відкриті, зникли печалі тривога. Вільні щасливими стали. Як же тепер не радіти? Нову дорогу пізнали. Будемо з Господом жити. Хай же ця славна подія дуже теплом зігріває. Хай вся планета радіє і щиро Христа прославляє. Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, то для життя хай воскресне. Амінь.